welcome you to our Holy for Every Ukrainian Lent. Я хочу особливо привітати тих, хто перший раз в стінах Збройної академії. Але дозвольте попередити вас, будьте обережні. Тому що ці стіни ніколи не залишають байдужим. І хто хоча б один раз побував у Збройній академії, несе потім це відчуття, цю теплоту через все життя. Власне, маємо честь і радість відзначати вже 5-й ювілейний рік нашої співпраці. І мені надзвичайно приємно, що ця співпраця не на папері, а вона фактична. І свідченням цьому є, власне, цей дипломатичний форум. Я думаю, що якраз ось такі форуми дають можливість, в першу чергу, студентам відчути себе дійсно справжніми дипломатами. Друге, побачити, які є справжні дипломати. І третє, інформація про Україну і про українські вузи буде поширюватися, тому що чомусь у нас в Україні уявлення таке про вузи, що університети – це є в Києві, це є в Львові, це є в великих містах. А отут вони були просто подивовані, що в маленькому містечку вони бачать фактично український Оксфорд. Один напрямок розвитку людства на найближчі 50, 60, 70 років. Форуми, які проходять в цих стінах, вони народжують завжди результат. Ми знаємо багато прикладів в історії, коли регіональні університети стають світовими центрами. Те саме і в Острозькій академії. І сьогодні ми бачимо певне відродження, певне значення Острозької академії. Екскурсія, яку ви провели, хотів корпусам і академії всіх вражати. Такі форуми в Україні – це вкотре доводить те, що інші країни, інші наші партнери, вони безпосередньо солідарні з нашою державою. Такі заходи допомагають здобувати нам досвід у спілкуванні з іноземцями, в спілкуванні з політиками. Наша аура, наша любов до вас, наша щирість, вона залишиться назавжди у вашій пам'яті. І я думаю, що ви завжди станете назавжди нашими щирими друзями.